Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Гурки, з вами Кривий. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як підключити свій будинок, приватний, який ви вже, сподіваюся, придбали, чи збираєтесь придбати, до електроопалення. Що це нам дає? Відомо, що за законами України будинки у сільській місцевості, у місті, приватні будинки, мають можливість підключитися до електроопалення і щомісяця мати 3000 кВт електроенергії за пільговою ціною. Зараз це 95 копійок за 1 кВт. От, можливо, будуть зміни, хто його знає, але така справа. Значить, цей тариф для електроопалення діє з 1 жовтня по 30 квітня, тобто цілих 7 місяців. Ось ми підключені до електроопалення, у нас воно є. І виходить, що ми не завжди топимо хату електроказаном, але у всякому разі 500-600 гривень на місяць у нас виходить у ці 7 місяців. Перший крок. Йдемо у районні електромережі. Приходимо туди і кажемо, ми хочемо зробити в нашому будинку електроопалення. Що для цього потрібно? Вони вам дають технічні умови. Пишете заяву, відповідно, робляться технічні умови. Тобто, як приєднувати, які повинні бути струми, значить, які повинні бути дроти, ну, все. Це все повинні ви виконати, відповідно до цих технічних умов. Виконати теж дуже просто це все, тому що ті ж самі електромережі і будуть виконувати ці всі роботи. Тобто, якщо необхідно буде, поміняють вам видні дроти на більш потужні, більш товсті. Змінять вам лічильник. Це, до речі, обов'язково. Не забувайте, що двозонний лічильник дає значну економію. Це зроблять електромережі так само. Вони вам нададуть і лічильник цей. Можете купити його самі, але купите ви його, мабуть, краще купити його у своїй області, там, де ви проживаєте, а не в іншій, тому що їх програмує кожна електромережа обласна по-своєму. І, наприклад, куплений у Харкові лічильник двозонний у Херсоні встановити не можна буде. Хіба що перепрограмувавши його за великі гроші. От такі справи. Значить, перший крок. Звернення до районних електромереж. Далі. Вам треба буде зібрати кілька документів, які будуть потрібні для оформлення цього електропостачання. А саме, довідку із сільради про опалювальну площу вашого будинку. Тобто, щоб не було великих розбіжностей, наприклад, ви скажете, я хочу купити собі скромненький там казанчик на 3 кВт електричний, а ваша опалювальна площа буде 120 квадратних метрів, то ніхто вам не повірить, і це буде просто йти в розріз і здоровому глузду, і закону, і всьому іншому. Тому культурно беремо, вказуємо нормальний казан, тобто 6, 9 кВт, 12 кВт, ну це залежно від того, як ви будете опалювати, яка у вас опалювана площа. Це вже вам розрахують спеціалісти, скажуть вам, що потрібно, можете в інтернеті подивитись, це просто. Отже, довідка про опалювану площу, вона робиться на базі вашого технічного паспорту, вашого будинка. Якщо у вас його немає, звертайтеся до райцентру, там є БТІ офіційне, замовляйте технічний паспорт, вам виготовлять його, приїде, значить, інженер, заміряє ваш будинок, виготовить вам паспорт, з нього зробите копію плану будинку. Вкажете на ній, які саме площі ви будете опалювати. Звернетеся до голови сільської ради, він вам дає довідку, яка площа у вас опалюється. Все, ця довідка буде потрібна для надання в електромережі разом з іншим пакетом документів. Купувати електроказан для опалювання можна як пізніше, як після того, як вже зроблена вся ця електромережа вам нова, все інше зроблено, можна купити до того як. Але не поспішайте, купуйте електроказан тільки після того, коли спеціалісти із районних електромереж
проведуть обстеження вашої лінії, дадуть вам технічні умови, тобто вже процес піде. От тоді вже можете купувати. Бо якщо ви купите електроказан зарані, а вам скажуть, що у нас немає можливості, у нас слабий трансформатор на кутку там, чи щось інше, немає можливості підняти споживання, тому вам доведеться цей електроказан здавати назад або продавати, або все інше. Тому не поспішаємо. Просто розраховуємо, яка вам буде потрібна потужність цього електроказана. І відповідно до нього вже тоді будете радитися із спеціалістами і все інше. Один етап роботи, який вам треба буде зробити, це замовити робочий проєкт електропостачання, який роблять дуже багато приватних електрофірм, електроінженерів, проєкт електропостачання житлового будинку за такою-то адресою. Тобто тут повністю все це, всі документи, які є, вони всі збиваються докупи, робиться проєкт, як підключається ваш електроказан, як робиться ваше електроопалення, зі схемами, з усякими різними тут допусками, все інше, технічні плани, розташування вашого будинку, ну, коротше кажучи, все. Цей документ, в принципі, коштує не так багато. Цей проєкт ми сплачували кілька років тому 800 приблизно гривень. Можливо, зараз ціна в якийсь бік змінилася, але десь приблизно так. От на цьому все. Робочий проєкт і все. Коли ви підготували весь комплект документів, несете його у районній мережі, і на цьому ваша робота документальна закінчується. Ви чекаєте, поки приїдуть монтери, встановлять вам лічильник, запломбують його, перевірять ваш провід від вашої хати до трансформатора або до центральної електролінії. От подивляться, і в принципі все. Від лічильника ви вже самі будете там за допомогою якихось своїх робітників чи там самі будете облаштовувати своє електроопалення і своє електропостачання. От і все. Який повинен бути електроказан, яка площа, як ним користуватися, який краще, який гірше, поговоримо наступного разу. На цьому хочу завершити свою коротку розповідь. Ви були на каналі Огурки. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Все найкраще, ми з вами був Кривий.